Героїчний народе України, триває 54-й день війни. Попри всі труднощі та виклики, країна повертається до роботи. Це необхідна умова для нашої перемоги. Робимо все, аби якомога більше бізнесів знову запрацювало. Також держава продовжує виконувати всі соціальні зобов'язання. Пенсії, зарплати, стипендії, субсидії – все платимо. Запустили програми підтримки наших людей, які зараз цього особливо потребують. Тим, хто в тимчасовій окупації, тим, хто у прифронтових містах, тим, чиї міста нещодавно звільнили, і тим, хто вимушено покинув свою домівку, намагаємося допомогти кожному. Бо підтримуючи один одного, ми стаємо сильнішими, а значить наближаємо перемогу. Отже, коротко про нашу роботу. Активно відновлюємо нещодавно звільнені території. Сьогодні відкрили тимчасовий міст у Стоянці. Це означає, що знову запрацює Житомирська траса. У більшості нещодавно звільнених сіл та міст уже відновили електропостачання, воду і газ. Розчистили вже більше 150 кілометрів доріг. Відновили залізничне сполучення з Черніговом. Перші 600 мільйонів гривень спрямували на виплату допомоги для вимушених переселенців. Вчора про цю програму говорив президент України. Це виплати по 2 тисячі гривень дорослому і по 3 тисячі гривень дитині або особі з інвалідністю щомісяця. Постановою уряду чітко визначено, які категорії мають право на виплати у зв'язку з війною Росії проти України. Це зареєстровані внутрішньо переміщені особи, українці, які евакуюються з районів бойових дій, та ті, хто проживає в деокупованих населених пунктах. Окрім виплат від держави, найбільш постраждалі та незахищені українці зможуть отримати виплати від міжнародних гуманітарних організацій ООН та ЮНІСЕФ. Уряд уже прийняв постанову про можливість оформлення такої допомоги через портал «Дія». Зараз працюємо над технічною реалізацією такого рішення. Також на рівні Кабміну зафіксували, що українцям, які зараз опинились в тимчасовій окупації чи оточенні, в повному обсязі продовжується нарахування і виплати всіх належних соціальних виплат – пенсій, соціальних допомог, пільг та субсидій. Окрім того, на 5 мільярдів гривень закупили продуктових наборів для міст у прифронтовій зоні. Продукти роздаємо безкоштовно. Над виконанням цих замовлень працюють сотні українських підприємств харчової промисловості. Продовжуємо компенсувати витрати на комунальні послуги для родин, які прихистили в себе вдома вимушених переселенців. До речі, тарифи на електроенергію для людей залишаємо без змін – по 1.44 гривні за кіловат-годину для українських домогосподарств, які споживають менше 250 кіловат-годин за місяць. Перші 200 мільйонів гривень виділили для бізнесу, який наймає внутрішніх переселенців. Виплата у 6,5 тисяч гривень для часткової компенсації зарплат на кожного працевлаштованого переселенця. Стимулюємо брати таких людей на роботу. За останні тижні 25% малого та середнього бізнесу збільшили обсяг роботи. Крім того, бізнес покращив очікування по оборотах на 10-20%, якщо порівнювати з початком квітня. Втрати, які вже понесли підприємці, колосальні. Але зменшення податків, кредити під 0% та покращення логістичних маршрутів сприятимуть відновленню. Закликаю українців підтримувати наш вітчизняний бізнес, особливо малих та середніх підприємців. Так ви допомагаєте запустити і перезапустити економіку. За підтримки держави вже більше 400 підприємств перевезені в регіони, де немає активних бойових дій. Більше ніж 200 вже працюють. Минулого тижня домовились про отримання 500 мільйонів доларів від міжнародних партнерів, 400 мільйонів доларів від Канади та 100 мільйонів доларів від Японії. Порти усіх країн Європейського Союзу зупинили обслуговування російських кораблів. Також країни Європейського Союзу нарешті починають обговорення нафтового ембарго та посилення санкцій проти Сбербанку. Ці рішення потрібні якомога швидше. Ці рішення допоможуть зупинити війну. Дефолт Росії стає питанням уже навіть не місяців, а тижнів. Щодня наша команда на чолі з президентом України Володимиром Зеленським говорить із партнерами про важливість подальшого тиску на Росію. І я впевнений, що цей економічний та фінансовий тиск продовжиться, так само, як ми всі впевнені у перемозі України. Працюємо, аби її наблизити.
Віримо у наші Збройні Сили. Дякуємо та підтримуємо наших захисників. Слава Україні!